12 лютого в Центрі дитячої та юнацької творчості проведено тренінг щодо питання відносин власності у багатоквартирному будинку. Експерт проєкту Алла Лимар розповіла про переваги ОСББ, як форми господарювання в багатоповерхівці над іншими, які пропонує чинне законодавство. Організована форма управління багатоквартирними будинками вже є не побажанням, а невідворотною необхідністю. Практична реалізація нововведень можлива за умови укладення нових договорів про надання комунальних послуг за правилами, які визначає закон про ЖКП. Не пізніше, ніж 1 травня 2020 року, співвласники багатоквартирних будинків, незалежно від обраної ними форми управління багатоквартирним будинком, зобов'язані визначитись з моделлю організації договірних відносин з виконавцями комунальних послуг, а виконавці комунальних послуг укласти з такими співвласниками договори. Відповідно до чинного законодавства, органи місцевого самоврядування не мають права втручатись в управління будинками, адже мешканці багатоквартирних будинків є єдиними власниками всіх міжквартирних, підвальних приміщень та горищ у своїх багатоповерхівках, і лише вони несуть відповідальність за їх технічний та санітарний стан. Отже, міські, сільські та селищні ради не братимуть участь в утриманні міжквартирних приміщень, проведенні в них ремонтних робіт, не відповідають за технічний стан внутрішніх мереж, освітлення, під'їздів тощо. Зазначимо, що є можливість розробки спеціальних програм, які будуть спрямовані на підтримку дороговартісних проєктів з модернізації багатоквартирних будинків, але органи місцевого самоврядування співпрацюватимуть виключно з організованим власником ОСББ або компанією-управителем, як це прописано чинним законодавством.